Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Прифронтові міста та місцева влада. Чиє взаємодія? Сьогодні будемо говорити разом з кураторкою проєкту «Посилення спроможності членів громад впливати на органи місцевого самоврядування в містах прифронтової зони України» Наталія Кожина та менеджерка з комунікації правозахисної групи «Січ» Катерина Леонова. Я вас вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, як же триває проєкт? Ви були у нас уже на прес-конференції з приводу його початку, його старту, які є зміни чи позитивні вони, будь ласка, вам слово. Перш за все, хочу звернути увагу на те, що наша організація працює в містах, які знаходяться безпосередньо до лінії розмежування, вже достатньо давно. Ми надавали правову допомогу як і мешканцям цих міст, так і громадським організаціям, які там працюють. Тому з проблематикою саме цього регіону ми досить добре знайомі. І розуміємо, що досить велика кількість питань, проблемних правових і соціально-правових питань, вони залежать саме від дієвої, ефективної комунікації громади з місцевою владою. У нас вже декілька років в прифронтових містах працюють військово-цивільні адміністрації. І хоча вони підпорядковуються закону про органи місцевого самоврядування, тобто вони виконують всі функції даних органів влади, але досить багато таких питань виникає не лише стосовно комунікації, а стосовно і виконання своїх посадових обов'язків і вирішення соціальних, інфраструктурних та інших проблемних моментів, які існують у громадах. Тому, звичайно, необхідно надати інформаційну і методологічну допомогу представникам громади, громадським активістам, саме в тому, як вибудовувати ці стосунки, що робити, щоб вони були ефективними, якими нормами існуючого в Україні законодавства слід користуватися і, можливо, навіть міжнародними нормами права, щоб примусити владу виконувати свої безпосередні обов'язки і захищати інтереси всіх членів громад. Тому наша робота була в декількох таких ключових моментах зосереджена. Перш за все, ми дослідили найбільш актуальні питання, що стосуються місцевих мешканців. Це і компенсація за зруйноване майно, втрачене майно, це компенсація за майно відчужене, яке сьогодні використовується, наприклад, підрозділами Збройних сил України тощо. Це статус дітей, що постраждали внаслідок бойових дій. Вони його отримують здебільшого, але от якихось соціальних гарантій вони майже не мають. Тому це тут така от велике питання, яке нас турбує. І що головне, на шість років від збройного конфлікту, за 6 років існування в Україні такого розуміння, як прифронтові міста, ці міста не мають ніякого статусу офіційно визнаного. Тобто вони не мають і законодавчо врегульованих норм, як діяти саме в інтересах цих громад, тому що іноді ми стикалися з такими ситуаціями, коли надавачі, наприклад, комунальних послуг знаходяться десь в районі, і транспорт працює не досить ефективно, і дістатися до них досить важко, вирішити якісь адміністративні питання теж важко, і це все потрібно вирішувати. Окрім того, досить низьке наповнення міських бюджетів. Тому ми вважаємо, що з регіонального бюджету, з державного бюджету потрібно постійно якісь проекти фінансувати, надавати таку фінансову допомогу громадам на вирішення найбільш актуальних проблем. Наприклад, у Красногорівці там проблема з питною водою, проблема з опаленням, бо його немає централізовано, і люди, вони користуються буржуйками. От в 21-му сторіччі це могло би прикрасити якийсь там зимовий вечір, а люди, це їхні нормальні умови, і це досить складно в таких умовах їм існувати. І ми якраз, от вивчаючи таку ситуацію, ми зосередили свою діяльність на тому, щоб саме наділити активістів тим необхідним правовим інструментарієм, яким вони можуть користуватися в своїй діяльності і відстоювати інтересів як членів своїх організацій, так і місцевих мешканців взагалі. Ми вже провели тренінги для мешканців Донецької і Луганської областей, саме мешканців прифронтових міст, в
грудні плануємо новий цикл тренінгів і ближчим часом запланували таку чергову поїздку саме в ці міста. Знаємо, що деякі аспекти, які ми розкривали на своєму тренінгі, активісти вже використовують в своїй роботі, навіть проводячи зустрічі з місцевими мешканцями, розповідають, яким діяти, користуючись нашими набутими у нас знаннями. То ми так розуміємо, що з користю ми провели вже часть заходів і надалі будемо продовжувати цю роботу. Що стосується позитивних змін, які відбуваються, це досить такий довгий складний момент, і наразі казати, що там вже щось там змінилося, є успіхи, вони є маленькі, є початок якихось дій. Ми будемо слідкувати, допомагати і сподіватися, що все вийде і все буде так, як необхідно. І головне, за результатами проєкту ми хочемо таки спільно з активістами подавати пропозиції до введення законодавчих норм стосовно прифронтових міст. Міст, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії розмежування. Це така досить велика складна робота, і я сподіваюся, що разом ми її осилимо. А які взагалі настрої у мешканців прифронтових міст на сьогодні? От ми це питання задавали декілька місяців по тому. Що зараз? Чи є якісь зміни саме у їх настроях? Чи вони стали більш рішучими у своїх питаннях? Чи більш дієвими, скажімо так? Я вам хочу сказати, що це люди взагалі досить активні, дієві і ефективні в реалізації свого власного потенціалу. Чому? Ви розумієте, що таке, коли кожного дня, майже кожного дня відбуваються обстріли? Що таке, коли немає тієї ж питної води та централізованого опалення? Коли скасовані місцеві вибори? Люди лише отримують владу, яку їм надають, але не обирають її самостійно. Це досить складний момент, коли ти йдеш по вулиці і бачиш там напівзруйновані будівлі, і там після тих пожеж, які відбулись в Луганській області, досі не вирішені питання в багатьох випадках стосовно втраченого майна. Але це люди, які продовжують працювати, вони досить активні, вони досить наполегливі, і мені здається, що от такі складні умови, знаєте, як кажуть, складні часи народжують сильних людей. От там дійсно народжуються от такі сильні люди, які, не опускаючи руки, продовжують свою роботу. І коли ми спілкувалися з ними, то майже кожна організація має в своєму арсеналі уже або реалізовані проєкти, або ті проєкти, над якими вони працюють зараз чи планують їх в подальшому. Це інфраструктурні, соціальні проєкти, гуманітарні проєкти. Тобто, мені здається, це такий специфічний кластер українських громадян, який от викарбувався в таких складних умовах і продовжує реалізовувати свої права. Катерино, скажіть, будь ласка, які питання напередодні зими турбують містян, чи допомагають вирішенні їх проблем місцеві чиновники? Містян в прифронтових містах турбують, в принципі, ті самі питання, що і людей в цілому в Україні, але враховуючи той факт, що це все ж таки зона військового конфлікту, для них це найбільш гостріші питання, як вже зазначила Наталя, це опалення, це електрифікація. От. Але крім таких соціально-побутових питань, там є ще низка питань, які вони вирішують вже впродовж там року або навіть більше, ще там з 14-го у них тягнуться ці питання. Наприклад, там та ж Красногорівка, у них є культурний центр, який займається вихованням молоді, там діти постійно відвідують заняття, і Ольга, яка керує цим центром, вона турбується про те, щоб знову ж там була вода, опалення, щоб діти мали змогу отримувати певні знання в цій художній сфері. Наприклад, у місті Мар'їнка, крім того, що у них там з опаленням трішки краще, ніж в Красногорівці, у них є там громадські активісти, які також відвідували наші тренінги, вони зараз, так би мовити, воюють з військово-цивільною адміністрацією з питання надання приміщення для того, щоб проводити свої заходи і
збирати активістів. У місті Торецьк там у них, знову ж таки, з соціальними побутовими проблемами менше питань, ніж у інших містах, але у них зараз іде таке питання, як все ж таки проконтролювати місцевий бюджет, оскільки там на місцях сидять чиновники, які вже дуже, дуже давно там сидять, а оскільки у них немає не було виборів, то вони не можуть переобрати цих чиновників, а тим не менше ініціативи є громадські, і треба якимось чином ці ініціативи реалізовувати разом з органами місцевого самоврядування. Тобто у них зараз таке, в принципі, воно не тільки зимнє питання, воно взагалі цілорічне питання, як комунікувати з цими органами. Є дуже маленьке таке місто, селище міського типу Зайцеве, воно там знаходиться взагалі в 700 метрах від нашого, так би мовити, ну, не так би мовити, ворога, да? От, то вони взагалі будуть, скоріш за все, розпускати, розреформовувати військово-цивільну адміністрацію і приєднувати їх до іншого населеного пункту. Тобто у них зараз це питання, як їм далі бути, якщо буде інший керівник військово-цивільної адміністрації. Ну, тобто по кожному місту, оскільки ми постійно тримаємо з ними контакт, кожне місто має свої проблеми. Наприклад, Станиця Луганська, це Луганська область, у них там є один з таких дуже класних активістів, він керує будинком культури Анатолій. От якраз Луганська область у вигляді цієї людини представлена, вони зараз збирають таку проблематику теж по прифронтових містах, і вони намагаються об'єднати навколо цієї проблеми. От як сказала Наталка, що ми думаємо про те, як законотворчо це врегулювати і об'єднати ці міста. От вони вже працюють в цьому напрямку, ну от і доволі таки успішно. От, ну, в принципі, можна дуже, дуже багато насправді перелічувати ці проблематики, але от дуже надихає той момент, що якщо брати людей, які живуть в цивільних, в мирних містах, то ми якось, ну, ми більш можемо, да, ми перераховуємо себе до таких людей, ми трошки більш пасивні. А там люди, вони не знають насправді, що буде там через місяць, через два, вони розуміють, що може змінитися керівництво, і відповідно всі їхні ініціативи, які були до цього, вони можуть бути просто скасовані або нікому не потрібними. І взагалі вони не знають, хто буде керувати там областю або містом в найближчий час. Тому вони постійно знаходяться як на порохової бочці. От. І, власне, ну, наша організація зацікавлена в тому, щоб співпрацювати з тими людьми, з такими містами, для того, щоб дати їм розуміння, що вони знаходяться у певній такій і правовій, і інформаційній безпеці. От. І ми хочемо реалізовувати багато спільних проєктів разом, от, і, власне, допомагати з вирішенням таких от проблем, завдань, питань. Знову ж таки, от у минулого разу ми піднімали питання, які міста мають більш такий стабільний, більш гідний стан цієї взаємодії між органами місцевого самоврядування і між самим містом, між мешканцями, а де залишається бажати кращого. Сьогодні це змінилося, от ви теж приводили приклади, от є якісь міста, де, на жаль, на сьогодні досі все, ну, дуже погано. Ну, прям, щоб дуже погано, так не можна говорити, де дуже погано. Насправді, кожне місто намагається все ж таки, але це, от я зараз уточню, громадські активісти, насправді, більше зацікавлені у співпраці з органами місцевого самоврядування, ніж самі органи місцевого самоврядування. От, єдине, що от остання така проблема була, я спілкувалася з активістами у місті Мар'їнка, і вони кажуть, що ми взагалі не знаємо, як нам далі бути, бо так сталося, що не сподівано помер керівник військово-цивільної адміністрації, і хто буде займати, хто посяде його місце, ніхто не знає. І відповідно, наприклад, той запит, який вони подавали при живому керівникові, він вже може бути неактуальним при новому. От. Але, ну, от мені здається, може це і суб'єктивне, може Наталка мене там підкоригує, що все ж таки активісти Луганської області, вони якось більш згуртовані. І це не до того, що я хочу там якось образити чи принизити потенціал Донецької області, але Луганська область, вона дійсно якось більш активна, вона більш згуртована навколо своєї проблематики. І це було навіть видно під час тренінгів, бо у нас два блоки було, спочатку для Луганської області, потім для Донецької, ну чи навпаки. От, вони більш згуртовані. І насправді, завдяки тим тренінгам, які ми провели, можливо, ми стали однією з перших організацій, які отак об'єднали так багато міст і так і дві області разом. От. І, ну, якби Луганська область, да, вона все ж таки, мабуть, на першому місці в плані позитиву.
Ну, я вважаю, що це більш такі твої симпатії, мабуть, ще. Ні, тут насправді в симпатіях. Будемо спорити. Ну, ні, насправді вони всі нам симпатичні, бо люди дуже-дуже активні, у них є теж чому повчитися. От, але от, ну, це моя думка, що Луганська область більш така. Ну, я б тоді сказала, що активні вони усі. А Луганська, так, вона більш так, може, дійсно от скомпонована, вирішує свої проблеми. Систематичніший підхід. Громадські організації Донецької області, вони, може, більш такі розірвані один від одного. Це дійсно є, але ми якраз хотіли б, щоб вони згуртувалися усі разом, бо проблеми в одній і в іншій області вони майже ідентичні, якщо ми кажемо саме про системні проблеми. Коли вони будуть вирішуватися і всі, що поменше. Але от іще, що хотіла б додати з цього питання, от дійсно не можна сказати, що десь кращі стосунки, десь гірші стосунки. Це дійсно залежить і від однієї, і від іншої сторони. Ми звертали увагу, що потрібно будувати мости, знаходити якісь спільні інтереси, а вони, звичайно, є, тому що це ж одне й те саме місто, хто б там не був, представник адміністрації чи просто член громади. Інтереси у всіх спільні. І ми бачимо, що люди їх вчаться вирішувати, вчаться налагоджувати стосунки, кожен на своєму місці. Тому це от такий для нас досить позитивний результат. І стосовно тієї ж самої Мар'їнки, то от ми якраз розповідали, що який би голова не був на місці, да, от, орган повинен працювати так, як це прописано в законодавстві. Тому от ми вчимо користуватися саме от такими правовими інструментами вирішення своїх проблем, а не сподіватися на якусь там особисте бажання того чи іншого посадовця співпрацювати і вирішувати якісь питання. То от якраз от цьому були присвячені наші тренінги. І будуть присвячені. І як контролювати владу, і як з нею взаємодіяти. І на що ще? По Луганській області хотілося звернути увагу, саме в Попасні, в Попаснянському районі, це була єдина команда, єдине місто, в якому працює бюджет співучасті, співфінансування, бюджет участі, коли з бюджету району виділяються кошти на реалізацію проєктів громадськими організаціями. І це, знаєте, так настільки зацікавило всіх інших, і це було настільки такий резонанс між тим, що ми тут не можемо приміщення собі отримати, а в іншому місці видають навіть кошти на реалізацію якихось там планів і задумів організацій, що це так от стимулює, надихає наполягати на такому, на веденні такої ж ініціативи у своїх містах. Скажіть, будь ласка, чи будуть писати про міста і на що ви звернете увагу, на яких діячів у цих містах? Так, ця ідея у нас виникла в процесі реалізації проєкту. Ми з Наталією якось сиділи і думали, яким чином ми можемо привернути увагу українців на мирних, в тому числі, територіях до проблематики прифронтових міст. І ми вирішили, що наші наступні, найближчі поїздки у прифронтову зону, вони, так би мовити, будуть резюмовані такими матеріалами, які ми хочемо розміщувати і на наших ресурсах правозахисної групи «Січ», і, безумовно, пропонувати їх засобам масової інформації. Це буде і фотозвіт, і такий сторітелінг, тобто в кожному місті є якийсь громадський діяч або представник, знову ж таки, громади, який вже дуже давно займається проблемою міста. От такий собі адепт свого міста. І по кожному місту є така людина. Я зараз не буду озвучувати їх всіх, бо ми ще вивчаємо, думаємо, з ким краще говорити про їх міста. От, але от я можу відразу сказати, що, напевне, Торецьк стане таким містом номер один, тому що людина, яка займається, представляє інтереси громади і взагалі опікується проблематикою міста. Там є такий Володимир Єлець. І він може про своє місто і про те, що відбувається в місті, говорити годинами. От. І відповідно, відштовхуючись від такої активності певної людини, можна зробити дуже класну історію саме, наприклад, про це місто. І вже, наприклад, для цього міста пропонувати подібну співпрацю іншим містам і вже це виносити на загалу мас-медіа для того, щоб люди просто бачили і розуміли, що є ще один паралельний світ, крім того, з яким вони стикаються щодня, от, і що цей світ заслуговує на те, щоб бути почутим, побаченим і зрозумілим.
Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про результати, які вже можна було назвати проєкту посилення спроможності членів громад впливати на органи місцевого самоврядування в містах прифронтової зони України. Відповідали нам на усі наші запитання сьогодні кураторка цього проєкту Наталія Кожина та менеджерка з комунікації правозахисної групи «Січ» Катерина Леонова. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!